Ну і знову на гарній такій, можна сказати, мажорній ноті ми продовжуємо наш ефір. Мажорній, тому що знову в нашій студії ми будемо вітати і знову будемо вітати мешканців і Кривого Рогу. Чемпіонат Європи з кікбоксингу, який нещодавно пройшов у Словаччині, зібрав 35 країн і більше 500 учасників у місті Братислава. Наші спортсмени поїхали у складі збірної України і змагалися з кікбоксингу К1. І не просто змагалися, а перемагали. І сьогодні у нас наші герої спортивні. Орфан Самнанзаде, мої вітання. Чемпіон Європи з кікбоксингу на цих самих змаганнях у Братиславі. І бронзовий чемпіон Максим Самчук. Семенчук. Максим Семенчук, Орфан Самнанзаде. Сьогодні будемо говорити про вас. Ви вже були в нашій студії. Я особисто не розмовляв з вами в ефірі, тому в мене є така можливість, сьогодні поспілкуємось. Давайте почнемо, перш за все, зі змагань. Коли вони відбувалися, скільки це тривало? Ми теж вас привітуємо. Проходили змагання з 13 по 20 октября в Словакии, в городе Братислав. Ну, что вам рассказать? Хороший город, очень прекрасный, хорошая организация, много участников, много конкурентных участников, я вам скажу, потому что кикбоксинг в ВАКО, мировая серия, и там бойцы с разных стран, очень опытные, титулованные. До речи, я про це и хотел вас запитать, вы сами сказали. ВАКО, что это такое, что это за аббревиатура, чи слово, чи что это? Честно говоря, я не знаю расшифровку. Это всемирная делегация кикбоксинга. У нас є майже класичні запитання, але іноді цікаво це дізнатись у людей. Коли ви починали перший раз тренування? Я взагалі займаюся з 6 років. Так як мій батько любитель спорту, і він дав мені всіх свій тхеквондо спочатку. Вот, через много для нього це було обов'язково, конечно, щоб цим займався. І я спустя 8 років чуть-чуть понимал, что нужно менять спортивную. Вы один в семье? Нет, нас трое, старший и есть еще младший брат. Браты, все хлопцы. Чем занимаются они? Они тоже спортсмены? Мы начинали со старшим братом, младший нет, потому что он был маленький еще. И старший ушел, как сказать, малый бизнес, но я продолжил уже свою спортивную карьеру в кикбоксинге. В 2008 году уже началась моя карьера в клубе «Барс». І з того моменту я... Тобто це ідея, так скажемо, яку ростив собі ваш батько, і він обов'язково хотів бачити. Як мама до цього ставиться? Мама завжди переживає, як кожна, будь-яка мама не хоче, щоб її сина травмували, отримав син удар, або якісь моменти. Вона дивиться на ваші виступи? Смотрить, переживає, дзвонить, говорить, там підказує, пей там сладке таке, щоб енергія була і все таке. Вот такие моменты. Максим, как вы приеднался до спорта? Ну, я так же само начал заниматься 6 лет. Меня туда родители привели, так как моя мама знала уже Владимира Михайловича. Вот. Ну, привели 6 лет, я 6 лет, вот до 22 лет, 22. Вот, то есть вот это все время я в спортивном клубе «Барс» под крилом Владимира Були такі моменти в житті? Ну ми ж розуміємо, що різні етапи ви кожен переживали в житті. І хлопчик кожен різні етапи. Там складний дуже вік, коли 15-16, дуже багато людей залишають спорт. Будь-який. Тобто такий вік, коли вже ну, слухатись прям батьків от і до вже не будеш і кажеш, що я не хочу туди ходити і тому подібне. Були у вас моменти, коли ви хотіли собі сказати, може, ну його... кинути все це і зайнятися чимось іншим. Або просто не ходити, а лежати на дивані, там, думати про своє. Був такий період, це до 10 років у мене. До 10 років я не хотів ходити, боявся, там, боявся тренера, там, то, що, там, коли балувався, наказував. Вот. А потім з 10 років як-то так все понравилось, вийшов такий, як би, во вкус цього виду спорту. І потихоньку, потихоньку, тренировался.
выступал. Вот. Был тоже такой переломный момент с травмой, что тоже 3 года не тренировался, думал уже все бросить, а потом так подумал. Меня тренер поддерживал, и другие тренера, там Иван Валерьевич, Виталий Анатольевич, тоже как бы подбадривали, говорили, еще на этом еще свет клином не сошелся. У тебя еще все впереди, ты молодой. Ну, и так вы вот живете десь там поряд, на Зарічному чи ні? Ні, я живу здесь недалеко. І кожного дня їздиш на тренування. Цікаво, ну просто ось така щоденність, буденність, одне і те саме тренувальна зала. Іноді не буває такого, що просто хочете, може воно все набридло вже в такому віці. Чи ви зараз якраз на коні, на такому, до перемоги? Є такий момент, тому що для нас це вже якби професіональна кар'єра, і кожен хоче залишити по себе ім'я. Не только в своем городе, в стране, так и во всем мире. И плюс для нас это уже работа, это как бы и заработок наш. Скажіть мені, будь ласка, скільки часу, давайте так, в день ви приділяєте кікбоксингу? Який у вас графік і який відсоток вашого часу йде саме на тренування або все, що з ним пов'язано? От 3 до 5 часов в день. Буває утром тренування і вечером тренування. І так 12 тренировок, даже 11 тренировок в неделю. Інший час, є якісь підготовки, коли ви не там, не у барсі на Зарічному, а вдома, наприклад, біг, там, не знаю, турніки, тренажерна зала, щось інше. Як це відбувається? Ну, можна сказати, от якраз от турніки, брусья, самоподготовка, тобто, щоб держати себе в формі, тобто, ну, так от. Периодически, когда нету тренировок, там тренируемся сами там дома или так же само в этот спортивный тренажерный зал, плавание, да, бассейн. Я дуже часто таку беру собі до уваги, що люди ваших професій, особливо вашого рівня, достатньо сором'язливі в суспільстві, ну так скромно, тихо. Я вашому гуру Сергію Адамчуку задавав це питання, хочу вас запитати. На вулиці давно використовували свої знання? Ну, слава Богу, я за свою життя, у мене произошло тільки 3 драки і... Ну, давно это было. Я обхожу это все стороной, потому что в первую очередь религия моя ислам не запрещает мне это на улице делать. И плюс нас тренер воспитывал не тому, чтобы бить кого-то на улице, а тому, чтобы помогать на улице там, слабым, либо же обходить эти моменты. Знову ж таки про тренера, знову ж таки про легенди, які я знаю про ваш заклад. Він каже, для того, щоб кожен не ставав зіркою і не хворів зірковою хворобою, по приїзду ви робите дуже просту роботу. Що ви робили? Ну, от у нас до вас були хлопці, молоді хлопці, які були, вони кажуть, ми повернулися, і нам кажуть, хлопці, потрібно прибирати там у душових, потрібно навести порядок. Для тих, хто не зрозуміє, про що я, є така невеличка традиція, ну, досить правильна традиція у тренерського складу у Барсу, що чим вище за перемогами підіймається спортсмен, тим простіше він іноді робить роботу для того, щоб не отримати зіркову хворобу. Чи подобається вам така філософія? І що робили ви? Все те ж саме. Як ви сказали, це традиція, все те ж саме по приїзду. Ну, у нас, слава Богу, в залі такого немає, щоб появлялись такі зірки над головою. Все простые парни понимают, что это спорт и что в своем же доме и вокруг себя ты должен находиться скромным парнем и показывать свое воспитание, спортивное воспитание и воспитание своей семьи. Ну, быть обычным парнем, скромным, чтобы не говорили, вот там, допустим, звезда. Если другие говорят на тебя звезда, то значит у них хорошее мнение о тебе. Если ты о себе говоришь, а другие говорят нет, значит о тебе плохого мнения. Добре, давайте тоді поговоримо ще раз про чемпіонат Європи. Як ви туди поїхали? Мені цікаво, і часто люди запитують, цікава складова фінансова. Скільки витратили на це особистих грошей? Чи витрачали в принципі? Чи підтримує вас хтось і хто це? Ну, як в плані фінансово, я чесно не знаю, але це все рішає федерація. Збірна, так? Да, федерація кікбоксингу. Ну и, ну вот лично я знаю, что да, наш тренер Владимир Михайлович тоже приделил некоторые усилия, чтобы
тоже как бы определенную сумму. Ну, то есть нам есть люди, для поездки. Есть люди, которые неравнодушны к нашему спорту залу, и помогают нам. Чтобы помогают. Ну, ваші поїздки, вони достатньо скромні, ну, за вашими там. Просто зараз ми розмовляємо, і ми, ну, люди, які не займаються спортом, вони не знають, тому що дивимось там зірок якихось футбольних або інших, бачимо, на яких вони літаках літають особистих і тому подібне. Ні, ми скромні. А просто запитати, от як живуть, в яких номерах, в яких готелях, як готуються, як їдуть, на перекладних чи на якихось нормальних місцях у потягу або на літаку. Честно говоря, по-разному бывает, потому что разные страны и разные регламент у них есть там, и вот стоимость этих отелей и все, ну, как говорится, вот так по-разному бывает. Бывают хорошие моменты, бывает и не очень хотелось бы получше, но, слава богу, всегда нормально было и отдыхали хорошо и восстанавливались, и выступали. Ну, не жалуемся, говорится. Максим, ну тепер не жалуйтесь, а майже хвастайтесь про вашу нагороду. Третє місце на цьому чемпіонаті. Скажіть, візьміть, будь ласка, нагороду свою і розкажіть, чого вона вартує, скільки вам довелося пройти на самих змаганнях, з ким ви були разом у спарингу і тому подібне. Ну, от. Эта медаль мне досталась очень тяжело. Пришлось много уделить внимания тренировкам, спортивным сборам, спаррингам. Также, можно сказать, из основных спарринг-партнеров, это вот Урфан, Сергей Демчук приезжает, мы с ним спарринг. Ну, потом с нашими ребятами из зала, которые непосредственно также тут были у вас в студии. Много усилий пришлось предъявить, потому как это мои... Точнее, второй чемпионат, но первый был мой чемпионат в 2017 году, чемпионат мира. Mm-hmm. Но там было без призовых мест, так получилось. А это вот как раз чемпионат Европы, уже что я вошел в такую призовые места. Сколько у вас было боев? У меня было два боя. Вот. Продемонструйте, будь ласка, нам на камеру вашу нагороду. Два... Що це були за бої, з ким? Вот такая медаль. Было два боя. Первый бой с испанцем. Да, первый бой с испанцем у меня был. Второй бой с белорусом. Вот первый бой я выиграл по очкам, так же самое. А третий бой проиграл по очкам. Орфан, тепер про твои бои. Их было 4 и все с перемогами. Кто был против тебя? Первый бой был венгер, титулованный противник, двукратный чемпион мира. И мы с ним встретились в этом году на Кубке мира в мае месяце. И я доказал в этом бою, что я сильный. Вот. И ожидал, что он будет Давай продемонструем нагороду твою. Это медаль. И тоже могу сказать, что первый мой чемпионат Европы, так же самое... Кубок, который вручили победителям, я выигрывал. Перед этим только всемирные игры, чемпионат мира проиграл, чуть-чуть не хватило. Вот. И это первое, можно сказать, мой чемпионат Европы, который я выиграл. С трудом, конечно, но, слава богу, у нас получилось. А от ви з хлопцями спілкуєтесь, які там займаються цим видом спорту, стосовно фінансування, стосовно підготовки, тому що, ну, якщо порівняти будь-який спорт в Україні, ну, наприклад, футбол там з Іспанією, ви назвали іспанців, ну, там просто біля кожної школи стадіон, у кожному дворі стадіон, всіх там, всі займаються футболом, всі грають у футбол. Я просто там іноді, як читаю історії видатних футболістів, там вони народжуються, їх одразу там, ну, веде на його одразу батько каже, ти будеш футболістом. Тобто вони, окрім цього, нічим не займаються. Це, наприклад, Бельгія. Тобто виділяється цьому велика кількість і інформації, і грошей, і всі тренуються. Як порівняти оці країни? Україну, яка тільки розвивається до європейських стандартів, наприклад, розвинену вже Іспанію? Ну, знаєте, є люди, яким... не интересен спорт, они хотят влаживать ради того, чтобы получить
какие-то плюсы. Но есть неравнодушные, которые, любя спорт, вложат в детей, чтобы было имя у Украины за пределами нашей страны. И хотелось бы, конечно, чтобы больше людей влияло на это. И плюс сейчас у нас проходит, можно сказать, такой марш, наш клуб против наркотиков. Вот такая организация появляется у нас. И хотелось бы, чтобы наш город процветал в лучшую сторону, в общем, и наша страна, потому что эти моменты с наркотическими веществами... Это распространено? Да, это проблема? Такой момент, конечно. Серед молоді. Молодежь до 35 лет, многие выбирают плохие, можно сказать. На жаль. Мы просто бачимо, знаете, іноді там люди, які старші, там 40-50 років, все це зараз подається так сучасними технологіями, що людина, правоохоронні органи завжди зможуть це знайти, ці закладки і все інше. Я дуже вдячний вам за те, що ви показуєте на прикладі того, що можна займатися. Не обов'язково, щоб це повинен бути кікбоксинг. Можна, я бачу зараз там в кіберспорті виступають гарно люди і отримують великі гонорари. Можна просто гарно вчитися, можна народжувати дітей і жити заради своєї родини. Звісно ж, про те, що ви говорите, це страшний біч, особливо для Кривого Рогу. І добре, що ви говорите про це, добре, що ви підтримуєте. Нам потрібно робити якісь спільні проекти, коли це спорт, це медіа. І ми говоримо про страшну цю таку страшну штуку, як наркотики. Вдячні вам. Я бажаю вам перемоги великих. Я бажаю, щоб ці нагороди були лише стартом, такою майданчиком стартовим для великих ваших перемог. Ну, звісно, щоб всі ваші мрії особисті і, звісно ж, спортивні, мрії обов'язково виповнювалися. Хотілося б, можна сказати, спасибо тренерам нашим, Володимиру Коржаку, Володимиру Михайловичу, Губінку Віталію Анатолійовичу, Зінченко Івана Валерійовича, також президенту федерації нашому ВАКО Павлену Анатолійовичу. І людям, які підтримують нас, нашим же близьким, родственникам, тому що вони за нас моляться постійно, постійно на телефонах переживають. І плюс людям, які неравнодушні к спорту, в общем, не тільки к боксу, але й к нашому клубу. І хотілося б, щоб фінансування людей було від душі і для того, щоб діти росли в кращу сторону і розвивалися, і процвітали наш город, щоб наша країна і гімн України звучав в усіх просторах всього світу, і щоб, в общем, ми були кращі в спорті і во всьому остальному. Дякую за такі перспективні думки. Незалежно від місця, де ти народився, незалежно від прапору, всі хочуть для того, щоб був мир на землі. Ну і, звісно ж, були великі перемоги. Бажаємо цього і вам. Залишайтеся з нами і, звісно ж, займайтеся спортом і живіть здорово. До побачення.